Добрый день, представьтесь, пожалуйста. Доброго дня, инспектор полиции, лейтенант Мирзоев. Как зовут вас? Павло Мирзоев. Павел, что случилось? Трапило зіткнення трьох автомобілів. Було два маршрутних таксі «Богдан» та один транспортний засіб «Ренок Кенго». «Ренок Кенго» зупинився на світлофорі на червоний колір. Ззаді під'їхав ще один «Богдан» та зупинився, а третій транспортний засіб їхав та не побачив, що вони зупинилися, тим самим зробив зіткнення з іншими транспортними засобами. Що в итоге? Хто пострадав? Пострадавших, потерпілих було шістеро, трьох госпіталізували. Угу. А откуда пострадавши? Саме з автомобіля «Богдан». Це були клієнти маршрутного таксі. Наскільки сильно люди пострадали? Видели ви їх на місці? Так, я їх бачив. Не дуже вони постраждали. Струс мозку. Зачем те? Угу. Закриті черепно-мозгові травми та подряпини. Ясно. Як думаєте, що стало причиною такої аварії масштабної? Стало причиною те, що водій був неуважний. Угу. Мабуть, гроші рахував чи... Був неуважний. Треба бути набагато уважніше за кермом. А що водій сам говорив? Були ли признаки оп'яніння? Ні, не було ніяких ознаків сп'яніння. Угу. Водій каже, що був неуважний. Угу. Та... Павел, по вашому опыту, які зараз найчастіші причини аварії з пострадавшими? Саме тому, що розмовляють по мобільному телефону, не дивляться за станом дороги, відносяться до дороги, як... Я навіть не знаю, з чим це зрівняти. Ясно, спасибо большое. Вот,